Цієї неділі Єлизавета Павлівна вшановувала пам'ять свого сина. Він загинув під час війни в Афганістані, як раптом після молитви отримала прикру новину. Поставили свічки, пом'янули все. Виходимо, коли стоїть машина поліції, сообщає нам, що украли, значить, плиту на нашому пам'ятнику. Мова про цей монумент – це пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам у меморіальному комплексі. Біля підніжжя замість плити – порожнє місце. Літні батьки загиблих афганців не приховують розпачу. Серед них і Анатолій Іванович. Він приходить сюди чи не щодня. Це його син Дмитро послугував образом для цієї скульптури. Плюнули нам в душу. Плюнули на пам'ять наших ребят, які з оружием в руках вот там защищали честь і достоинство нашей страны. І вот так вот по-варварски отнестись к этому, у нас нету слов. Люди впевнені, зловмисників привабив дорогоцінний метал. Припускають, плиту було недостатньо надійно закріплено. На варварів у цьому місці будівельники не розраховували. Ми підійшли, дивимося, просто була посаджена ця резит, плита ніяк не закріплена. Ну, от пройшло час, хтось присмотрел, от таке я зробив. Про випадок вандалізму повідомили усі можливі інстанції. Розслідуванням справи нині займається металургійне відділення поліції. На даний час встановлюється на коло осіб, які перебувають, да, свідків, очевидців, які можуть вказати на період часу точний, більш точний, коли була здійснена крадіжка. Також про приналежність вказаної бронзової плити, її вартість. Однак слідчі натякають, знайти винних буде важко. Крадіжку скоєно вночі, тож свідків поки що не знайшли. Та й в разі виявлення викрадачів їм загрожує до 3 років в'язниці. Тим часом у металургійному райвиконкомі пообіцяли, плиту скоро замінять, щоправда, вже на мармурову. Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».